бачити те, що не бачать інші, та мати творчий підхід. Напевне, саме ці якості характеризують нашу сьогоднішню героїню. Просто буває, знайомишся з чоловіком, бачиш чоловіка і все, я хочу його фотографувати. Люди попадаются абсолютно разные. Есть люди, которые вообще вот настолько подвижные, что их просто не можешь заставить стоять на месте. У понеділок на телеканалі Миколаїв дивіться програму «Просто люди. Крок до успіху».